Доброго вечора. Пригадаємо події 24 січня. Саме сьогодні Львів попрощався з убитим під час акцій протесту в Києві львів'янином Юрієм Вербицьким. Його викрили 21 січня разом з активістом Ігорем Луценком. Наступного дня у лісі виявили тіло Юрія. Поховали Вербицького на Личаківському кладовищі на полі почесних поховань. Провести його в останню путь прийшли 5 тисяч українців. Ми з ним розмовляли по скайпу перед Йорданською святою вечерею. Кажу: Юрку, може ти приїдеш на святу вечеру? Він каже: Сергій, каже, точка неповернення перейдена. Це або та влада знищить нас, або ми її. Я зробив свій вибір. «24 січня у Львові минулого року розпочала діяти система безготівкового розрахунку в електротранспорті. Спершу це було лише у трамваї номер 8, а уже з лютого оплату через смартфон запровадили в усьому електротранспорті. Багато мені зручніше пройти, просто так провести біля QR-коду і мати квиток. І не передавати це гроші людьми і так далі, бо не завжди навіть квиток може до тебе дійти назад. Черги на кордонах. На польсько-українському кордоні близько тисячі вантажних авто стоять у чергах. У пункті пропуску Краковець з української сторони 220 вантажівок чекають на перетин кордону, з польської – 300. Аналогічна ситуація в РАВі «Руський» з української сторони на в'їзд до Польщі чекають 50 вантажівок, з польської – 250. Така ситуація була на Львівщині у 2008 році. Усе через страйк польських митників, які масово почали йти у відпустку. Та вже за кілька днів ситуацію врегулювали. Бережіть себе та проживіть цей день з усмішкою.